Телеканал КРТ представляє. Ну скажіть, от 21 століття, так? Якщо ми включимо телевізію нашу, там битви екстрасенсів, колдуни Мальфари, гадалки, НЛО, хоча я особисто в НЛО вірю. Ось, скажіть, будь ласка, це що таке? А, ми запускаємо, Ілон Маск там машини в космос, да? Запускає. А у нас є ціла академія наук, де сидять дуже розумні люди. Ми досліджуємо державу, право, релігію. Ми побудували атомні електростанції. Це що таке? Чи у нас такий низький рівень освіти? Ну, це ж дивляться люди, це рейтингово. От прокоментуйте, ви ж суспільство вивчаєте в тому числі. Що саме, що таке? Ви маєте на увазі у цьому моменту? Чому таке мракобесія, так, так легко люди піддаються, особливо жінки? Бо що ми знаємо аудиторію цих передач, подаються на всю цю мракобесну, на цей мракобесний контент. Ви знаєте, я думаю, у кожного особисто щось. Бо всередині у кожної людини, я колись читала, знаєте, таке ДНК віри. Людина не може ні в що не вірити. Це комунізм приніс якийсь там атеїзм, що ні в що не вірить. Я якось спілкувалася з одною людиною, кажу, ну як не вірити? Тобто ти після смерті, тобто ти тоді кусок м'яса. Ну, мабуть. І все. Кажу, це все, як ти про себе думаєш, це вся твоя самооцінка про себе. Якщо подивитися, як створена людина, я навіть нещодавно зробила пост у Фейсбуці, скільки це, ну, знаєте, людський розум такого не придумає, як створена людина, скільки в ній всього закладено. І ти розумієш, що хтось це зробив. Це не хаотично. Так, вибух, так, телевізор каже, рептилоїди, пісіголовці, у них є варіанти, розумієте? Колдуни. Мені здається, що звернення до всіх цих таких неадекватних, як по мені, речей мертвих, да? Це страх. Страх людину побуджує. Я звертаюся до творця, бо я вірю, що я творець. Це не мавпа, яка мене створила, чи з якої я переросла. Може, у когось це родословна з мавпи, у мене родословна не з мавпи. Це добре, коли жінка не асоціює себе з мавпою.